Російські війська взялися за південь України. З самого ранку ворожі ракети атакують Одещину та Очаків на Миколаївщині. Миколаївщину боєприпасів не шкодують. Про наслідки ракетних ударів в Одесі розпитаємо у Ольги Дунської. Отже, Олю, тобі слово. Вітаю, так, у нас з самої ночі ворог намагається атакувати Одещину. Зокрема, були спроби її вночі і сьогодні о 7 ранку почалися знов атаки. Дві ракети вдало перехопили наші сили протиповітряної оборони. Втім, на цьому, на жаль, ворог не заспокоївся. Вже близько опівдня почалася масова атака. Певно, це була одна з наймасовіших за весь час від повномасштабного вторгнення. За 3 години ворог випустив по півдню Одещини та Миколаївщини 14 ракет. 4 з них вдарили по Очакову, там постраждало сільськогосподарське підприємство. Решта з десяток ракет влучили, завдали ударів по Одещині. Зокрема, постраждали райони поблизу Гирла Дунаю, Білгород-Дністровський район та сама Одеса. В самій Одесі постраждав склад готової продукції. Там на площі 300 квадратних метрів спалахнула велика пожежа. Стовпи чорного диму можна було побачити за кілька сотень метрів. Та взагалом рятувальникам довелося працювати у захисних масках з кисневими балонами, тому що доволі складно було загасити це полум'я. Також внаслідок цього вибуховою хвилею повибивало вікна, потрощило також віконні рами. Внаслідок цього близько 80 вікон лишилися скла. Ну і як реагували люди, прошу прямо мови. Вот сейчас был где-то минут, не знаю, сколько опять взрыв, но уже чуть поменьше. А первый взрыв в 7:02. Выходной, это спокойно в своей, как говорится, в своем доме нельзя отдохнуть. Это вообще кошмар, я не передам. Балкон весь открылся, дверь, потом на кухне везде у меня ремонт тоже открылось. И сейчас опять вот бахнула аж кровать чуть на 4-м этаже. Что же делать дальше, вообще у меня ремонт. Вот в этом доме, дом 5-этажка. Вот я тут стоял, да, стою, торгую, слышу взрыв. Вот вышел к дороге ближе. Смотрю вот такое видео. Тут машина стала припаркована, Audi. В капот їй прилетів осколок, ну і в магазин осколок. Внаслідок ракетної атаки постраждалих серед цивільного населення немає. Втім, наразі ми перебуваємо на власне одному з таких місць, де також постраждала і зупинка тролейбусна. Тут нема вже скла, і уламки досі лежать на підлозі. Комунальники наразі намагаються приводити до ладу ці ділянки, де немає наразі вікон. Вони прибирають скло. Також на місці працюють комунальники. Вони та представники мерії. Вони надають людям плівку, аби хоч якось закрити вікна. На жаль, за прогнозами, за інформацією сьогодні та в подальшому мешканцям півдня та, зокрема, Одещини слід дуже уважно ставитися до повітряної тривоги, адже нас раніше доволі зневажливо до цього було ставлення, тому що все ж таки є інформація, що росіяни намагатимуться помститися за успіхи наших хлопців з ЗСУ на певних напрямках. Тож, ніч може бути неспокійною, тож готуємось. Студія. Олю, дякую, спасибі за інформацію. Отже, на Одещині тривожна ситуація. 14 ракет по півдню було випущено за сьогоднішній ранок.